Велике ілюзійне шоу планується у Дніпрі. Про театр, Дніпровський театр магії, будемо сьогодні розповідати вам. Бо у нашій студії вже є два представники і засновники цього театру. Це Андрій Горбонос, засновник, продюсер Дніпровського театру магії. І Дмитро Мосін, директор, художній керівник, актор театру і володар статуетки Мерліна. Ми про це ще теж поговоримо, що ж то за статуетка така. І взагалі, як вам вдалося дійти до такої високої нагороди. Дякую, що прийшли. Добрий день. Отож, такий театр вже засновано у Дніпрі. Театр магії. Що він в себе буде включати? Що це за такі дійства будуть? І трошки про це розкажіть. Дякую за запрошення. Якщо дозволите, я почну про театр магії. Хочу сказати, що моя мотивація в цьому випадку – це наша самовідданість наших бійців на фронті, які щодня стикаються обличчям до обличчя зі справжньою смертю. Тією смертю, яка забирає батька у дитини, чоловіка у дружини, сина у матері. І ми не можемо залишатись осторонь. Ми маємо тут, всередині країни, згуртуватись і робити все для перемоги. Разом з цим для перемоги потрібні не тільки перемоги на фронті, потрібні перемоги в тилу, потрібен позитив в тилу, потрібна загальна підтримка. Саме тому ми з Дмитром разом організували цей театр, і завдяки театру ми даруємо позитив нашим людям, особливо дітям, тому що для нас дуже важливо, щоб дитина хоча б на півтори години забула про свист ракет, про війну, і хоча б півтори години посміхалась. А дивлячись на них, будуть щасливими і їх батьки. Тому от це наша головна місія роботи всього нашого театру магії. Безперечно, звичайно, це така велика місія зараз. І коли є професіонали, які беруться за справу, то це теж додає тільки плюсиків і плюсиків вам, так, у вашій роботі. Дмитро, ви володар такого великого титулу. Що вам довелося для цього зробити і як ви його отримали? Розкажіть, будь ласка. Довелося багато працювати і посамперед над собою знайти ресурси, де це викладають. І я дійшов, перевернув весь світ і знайшов це в Америці. Так, але завдяки інтернету, да, можна не їздити туди, а купувати ресурси, навчатися та складати іспити, але то тільки теорія. Реально практика. Тому, коли я ще жив у Харкові, у 2014 році ми зробили ілюзійний театр та дуже плотно працювали над створенням вистав для дітей та дорослих і працювали, вдосконалювали. І потім мій вчитель приїхав з Америки, да, подивився раз, подивився два, подивився три. Вже так, ми знімаємо про вас програму і все. І з часом, як театр, і під моїм керівництвом, ми отримали нагороду Мерліна. Це такий Оскар у світі магії. Так, почалося все з Америки, але то всесвітній. Конкретно, то нагорода за театральну магію, тому що є багато різних різновідностей. Та ментальна магія, дитяча магія, та комедійна магія, мікромагія. Так? На шляху, я двічі завойовував мікромагію, перше місце тут, у Дніпрі, а також і на міжнародному змаганні. І мікромагія – то цікаво, але то маленьке. А створити щось велике на великій сцені – то не просто важко, то нереально. І коли ти ставиш мету, з якої твої, не то що конкуренти, а всі навколишні кажуть, ну, це нереально. Оце треба. Пане Дмитро, я думаю, ви сьогодні ще зможете продемонструвати в прямому ефірі щось, так? Якийсь, можливо, там ваш магічний трюк. Я думаю, так, обов'язково. І ми подивимося, і, можливо, також зрозуміємо
хто ви і що можете показати. Я впевнена, що буде якийсь сьогодні шоу сюрприз. Магічне. Сюрприз буде, так? Обов'язково. Ну, добре, ми тоді будемо спілкуватися, а ви це будете непомітно робити, або щось, можливо, від нас треба буде. Ми з радістю будемо брати участь у тих ваших запитах і можливостях. Так. А ви, будь ласка, пригощайтесь чаєм і дякую. Будемо далі спілкуватися. З приводу того шоу, яке є, я так зрозуміла, що ви в Харкові розвивалися, а зараз приїхали до нашого міста, до Дніпра, так? Чи є тут можливості? Чи є зараз усе для того, щоб тут продовжувати все це робити? Я так розумію, за допомогою Андрія, так, ви разом, як команда, все це створюєте. А що ще потрібно? Дуже великий реквізит. Коштує величезні гроші. Я просто знаю, скільки зусиль треба вкласти, аби створити справжню магію, адже без реквізитів це взагалі взагалі неможливо, так? То що з цим на сьогодні у вас? Я використовую зараз всі ті ресурси, які ми вже напрацювали за багато років. Але просто апарати, просто реквізит – то добре, але то не шоу. Так? Багато хто думає, о, якщо в мене є так коробка, то вже я це зроблю. Багато хто так вважав. А що треба для того? Треба чарівна паличка. Оце вона там. Так. Ясно. Тому що без знань, як це зробити цікаво, то неможливо. І фокуси насамперед не про фокусника чи секрети, а про задоволення глядачів. Ось це в чому справа. Я тут з вами згодна на 100%. Адже саме ота здивованість, і вона і дає отой 100% успіх. Так. Коли справді глядач дивиться і не розуміє, як це можна було зробити, і взагалі, що це таке. В світі є дуже багато прикладів, коли ми бачимо такі великі проєкти, величезних шоу, цілих програм, коли працює там сотні людей над створенням і реквізиту, і самих шоу-номерів. Чи ви думали про те, щоб створити? Ну, от я думаю, що в Андрія треба запитати, тому що це справді назватися великим словом, це добре, але, мабуть, треба багато ще працювати і зробити щось тут у Дніпрі, аби люди знали, куди сходити, щоб вони розуміли, що є таке у нас зараз. І сьогодні ми можемо цьому віддатись, і ми можемо справді відчути усю ту атмосферу магії. Всі ми звикли бачити красиву картинку, отримувати вау-ефект. Але маємо розуміти, що за всім цим тисячі годин кропіткої праці. Це не просто зробити шоу. По-перше, треба знайти приміщення. Ми 9 місяців з Дмитром йшли до того, щоб знайти приміщення, в якому ми змогли би працювати і працювати. Треба підібрати асистенток. Ми 9 місяців, чи навіть рік, напевне, ми відвідували шелтери, госпіталя для поранених. Ми там відточували нашу майстерність. Але на сьогодні дякувати Богу, дякувати, я не знаю кому, Всесвіту, який допоміг нам. І сьогодні ми вже маємо ДК «Шинник», наше стале місце, і там ми готуємо по-справжньому велике ілюзійне шоу. Ми будемо сподіватися, що все вдасться. Ну, вже розуміємо, що ось той самий момент, який буде, так, це вже скоро, це все вже відбудеться. Дмитро, ну, я думаю, можна вже починати щось нам показувати, щось, так, бо час, знаєте, у нас так швидко він спливає. Прямий ефір він такий, завжди. Так. Я покажу вам щось дуже просте, з класики, але прості фокуси, як на мене, найцікавіші. Коли ви вважаєте, що то ж дуже просто, але не все так просто. Не все так однозначно, як хтось каже. Ось мотузка. Пощупайте її, будь ласка. Це? Ну так, звичайна мотузочка. Маленька. Перевірте, може там щось на кінцях? Та ні, все. Як звичайна мотузка, зав'язана, мабуть, щоб не розв'язалася, там, так, не знаю, така. То у вас маленька. Вони різних довжин, так, ці мотузочки. Так? Є трошки довша, коротша. Так. Ага. Так. Середня. І зовсім довго. І довго, так. Поки що ми не будемо нікого зв'язувати, але у нас шоу це є. Є, так, зв'язуйте людей, так? Розв'язуйте потім. Зв'яжуть мене, а що буде, подивитись. Буде дуже цікаво. А тепер дивіться. Так, є три мотузочки, так. Маленька, середня та довга. Фокусники зазвичай
все ховають. Я не буду цього робити. Я просто складаю, і ви бачите в моїй долоні, що нічого не відбувається. Там, тим більше, у нас багато камер тут. Якщо щось заховаєте, все видно буде одразу. Мені не потрібно нічого робити. Ви все зробите. Дивіться. А, я зроблю? Так, ви лівша чи правша? Я можу і лівою, і правою рукою. Так. Як? Тримайте ось всі три кінці. Всі три. Так. Є. Ага. Міцно? Міцно. Я цмикаю. Майже нічого не відбувається. Відпускайте. Так. Дивіться. А вони стали однакової довжини? Ось ця середня. Як це ви так зробили? Друга середня і третя середня. Однакові? Всі однакові? Так. Як? Як це ви зробили? Вони ж, я вже почала дивитися, чи змінилася в них товщина. Бо, так, знаєте, може, чи у вас структура. Там щось, знаєте, щось, може, там десь приховалось, і так можна було б їх розтягнути, але ні. Подивіться, вони так само міцні, вони мають таку саму товщину. Шкода, що ми зразу не заміряли об'єм кожної. То фізика. Я вам скажу, до рукавів вони не влізуть. В Україні є один фокусник, який професійно працює з рукавами. Цього я не робив. Круто. Так. Це браво, правда. Тримайте. Дуже круто. Це дуже просто. Ага. Зараз ви просто прокидаєтесь. О! І тут маленька. А де куди? Тут середня. А і це ось довго. Довга. Як ви це зробили? Гляньте, однакової товщини вони. Вони всі однакові, всі я такі вважаю, самі. Що непогано. Ось вони, подивіться. Маленька, середня і довга. Як? Я не знаю, як ви це зробили, але це круто. Справді, дуже круто. Хочете ще? Та, звичайно, ми ж вас не відпустимо, тепер ми будемо дивитися і дивитися. Так. Хочеться, знаєте, якихось справді вражень, і це круто. Те, що ви робите, і дуже легко і просто. Ну, у так, вас може? Це виглядає, це виглядає. Розумію, що це роки праці, так. Багато хто вважає, що більшість фокусників працюють з картами. Так, але це не про мене. Я люблю карти, але не так, як інші фокусники. Коли хтось дістає карти і хоче вам запропонувати гру, ви водночас розумієте, що щось там з картами може бути не так. Ну так, так, звичайно. Чесно розповідаю, що з моїми картами все не так. Просто не так, тому що вони білі. А, вони білі, нічого там не надруковані з обох сторон. Ага. Да? А це ще такий реквізит спеціальний? Я просто, знаєте, завжди дивуюся, питаю от у фокусників, ну, як вони це роблять. Є багато різних колод, а можливо, просто придбали такі, які потім десь там виявляються. Просто білі, справа в руках. Просто білі. А дивіться, вони просто зачаровані. Ага. Прям серйозно. Ага. Дивіться, вони майже рік зберігалися у особливій кімнаті, де живе Наполеон. Справжній Наполеон, деякі люди знають його, так? І вони таки заряджалися такою позитивною енергією. І деякі люди стверджують, що дивлячись на ці білі карти, нібито вони там щось бачать. Я не знаю, як це можливо. Ні, ну вже з'явилося ж, бачимо, що там щось таке з'явилося. Ви теж щось бачите. Ну а як же, я бачу, вони вже тепер картами стали. Хто про що міркує, так. Це тільки я бачу? Я не знаю. Підкажіть мені, це тільки я бачу, чи ви теж? Якщо на камерах буде видно, то всі це бачать. Якщо ви тут щось бачите, то автоматично означає, що ви можете побачити ще й зворотню сторону. А, ви вже їх так, а де ж ви їх взяли? Якщо б так було, якщо б то було можливе, то ви би бачили геть усю колоду. Але то нереально, неможливо, тому що ми з вами нормальні люди, і ми знаємо, що карти білі. І та не надруковані, да? Нікому не кажіть, що ви щось бачили. Та бо, все вже, бо вже скажуть, білі. Що ви вже з Наполеоном друзі. Вже білі. Друзі, да. Вже білі. Ну круто, справді. Що то за карти такі? А можна я подивлюсь? Можна, але не дам. Ні, що там? Просто цікаво. Що там? Вони там якось. Вони, може, розклеюються? Ні. Да, якщо б розклеюся, вони потім не склеювалися б. Це ж логічно. Слухайте, справді дуже круті фокуси. І той, і цей фокус. Я тепер розумію, чому ви перемогли в конкурсі мікрофокусів. Так, мікромагія. Це мікромагія, так називається. До речі, Дмитро може робити з простого паперу гроші.
Таким чином, як він із картами. Так, так. Білий папер, потім з'являються гроші. Та ви страшна людина, я ж розумію. Ні, вас ніде не затримували, ні, там, що у вас гроші з'являються. Мені питали, чому ти ніколи не приходиш ні по яких там кримінальних справах. І я відповідаю, тому що я чисто працюю. Так, зрозуміло. Ну, тобто, ми маємо справу з дуже серйозною людиною. Я думаю, так, це Дмитро. Пане Дмитро, з приводу тієї концертної програми, це вже таке серйозне питання, яке буде. Трошки розрадились, дуже дякуємо вам. Що буде там? Що плануєте зробити? Наскільки таким величним буде отой ваш виступ? І чи ви ще запрошували інших представників вашого мистецтва? Хто міг би вам допомогти? І оце, я думаю, що питання буде до Андрія, вже так, кого запрошуєте? Ну, звичайно, що на майбутнє ми хотіли би, можливо, зробити цілий фестиваль фокусників. І це би дійсно було щось цікаве, щось нове, те, що би зацікавило людей. Так, звичайно, в нашому шоу будуть і великі номери. Ми обов'язково розпиляємо дівчину на очах глядачів. Це буде класичний номер, він у нас вже відпрацьований. Секрети відкривати зараз не буду. Справді, програма триватиме приблизно 1,5 години. Буде якісне освітлення, якісна музика. Люди отримають позитив. Ми обов'язково на наше шоу запросимо безкоштовно поранених воїнів і діток, які вимушені переселенці, в одну мить просто втратили все, і це просто наш святий обов'язок перед суспільством робити для них все те, що в наших силах. Ми вважаємо, що з Дмитром це наш фронт. Так, ми як звичайно. Два бійці на цьому фронті. Я вам дуже дякую. Дякую, що прийшли сьогодні, що змогли нас так порадувати. Справді, великі майстри ви в тому, що робите. Майстер так, Віма. Що вмієте справді збирати людей і дарувати їм радість, дарувати їм інші можливості. Так, ну і взагалі зробити так, щоб вони просто посміхнулися, здивувалися. І це вже зараз така є місія. І, звичайно ж, хочемо, щоб такі шоу продовжувалися, щоб їх було більше, щоб ваша мрія здійснилася, щоб ви могли зробити цілий фестиваль величезний. І справді, щоб там були такі гості, яких ви хотіли би бачити. Так, дякуємо вам. А ми з вами вже завершимо. Це була програма «Фреш». Ми виходимо з понеділка по п'ятницю о 13:30. І ви завжди можете знайти нас у YouTube. Дивіться, переглядайте, пишіть коментарі. Ми завжди будемо раді почути і дізнатися вашої думки. До побачення.